Майже 1300 поправок до закону про антикорупційний суд напередодні розглянули народні депутати. Лишилося близько 700. Тож спікер вважає, що в цілому документ можуть проголосувати 7 червня. Про перспективи цього законопроекту, а також про що говорили на сьогоднішній годині запитань до уряду, дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Вона сьогодні працює в парламенті. Ксенія, вітаю, ти в ефірі, розповідай. Доброго дня, Олю. Нині година запитань до уряду вже завершилась. Володимира Гройсмана на засіданні не було. Він зараз з офіційним візитом у Брюсселі. А першим від уряду виступив міністр спорту Ігор Жданов. Він відзвітував про підготовку України до фінального матчу Ліги чемпіонів. Він зазначив, що підготовка тривала 1,5 роки, і зараз всі футбольні локації повністю готові до напливу фанатів і до проведення матчу. Після цього нардепи перейшли до обговорення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Народний депутат від радикальної партії Ігор Мосійчук звинуватив уряд у надмірній залежності від МВФ. Давайте послухаємо. Урядовці, коли ви припините бути наркоманами? Коли ви злізете з наркоголки Міжнародного валютного фонду? Ви що, не усвідомлюєте, що ви здираєте з українців останню свитину? Немає жодного місця ні будь-якому шантажу, будь-яких погроз, ультиматумів з боку міжнародних організацій до України. Це нормальний повноцінний діалог. І повірте, уряд України жодним чином, жодним своїм рішенням не діє в межах логіки будь-кого. Наша основна мета – підвищення якості і рівня життя українців. Тепер нардепи повернуться до розгляду законопроекту про антикорупційний суд. Напередодні парламентарі пройшли вже 1272 поправки. За жодну з них не проголосували «за», тому що вже 2 дні засідання проходить у напівпорожній залі. Нардепи ж впевнені, що надії на те, що законопроект про антикорупційний суд розглянуть цього тижня, майже немає, адже і поправок залишилось ще дуже багато, загалом їх 1972, і депутатів у залі дуже мало. Тож ми будемо спостерігати, як працюватимуть нардепи сьогодні. Олю? Дякую тобі за розповідь. Це була Ксенія Барвіненко з подробицями парламентського дня.